Я думаю, що і без пояснень Путіна зрозуміло, кого він мав на увазі. Терпі, красавіця. Це він хоче, щоб ми, українці, терпіли. Його агресію, його чванство, його хамство. Ми не будемо терпіти. На відміну від пана Зеленського, який готовий терпіти, ми, українці, терпіти не будемо. Хто до нас з мечом прийде, той від меча й поляже. Ми будемо захищати свою країну. Ми будемо захищати кожен метр цієї землі. І тому, коли гвалтівник пропонує, щоб терпіли, гвалтівнику треба в морду давати, коли він нападає і гвалтує жінку. А не стояти рядом і співчувати цій жінці, яку гвалтують. Так мене в дитинстві вчили, що коли ти бачиш, що комусь треба допомога, треба допомогу надавати, а не тікати чи робити вигляд, що не бачиш.